Мої найкраще вітання, пані і панове. Ну, самі бачите, що ой-ой-ой-ой-ой, як заворушилися хламідії на ту соціологію, яка, власне кажучи, предсвячує президента до відповідальності, причому одноосібної персональної відповідальності за топ-корупцію, тобто за мародерство. І бачимо, як це жахливо не подобається, бо ну там це в принципі можна зрозуміти, бо вони звикли використовувати повноту влади для повноти життя. Звикли використовувати, тупо використовувати повноту владу для накопичень благ, для роблю, що хочу, для безконтрольності, беззвітності, і при тому уникати, власне кажучи, повноти відповідальності. Тому що коли повнота влади не тягне за собою повноти відповідальності, вона стає тиранією і вона стає узурпацією. І тут, власне кажучи, 78%. От 78%, а як ви зрозуміли, починаючи з 2019 року, вся політика і політичні процеси в нас в Україні вимірюються майже абсолютними цифрами. Там 73, 78, підтримка чуть не 90. Це така путіноподібний тренд, азійський, абсолютно азійський недемократичний тренд отої одноосібності, культовості, культу особистості і так далі. То тепер, власне, в абсолютних цифрах, таких самих, в абсолютних цифрах, 78% українців вважають, що, власне, президент Зеленський персонально відповідальний за мародерство. І буде, відповідно, в очах суспільства нести за це відповідальність. Як ви пам'ятали, ще минулого року, та навіть не минулого року, ще навіть кілька місяців тому, ще діяв такий більш-менш, він вже був підшарпнутий, підтріснутий, але діяв такий негласний, знаєте, мораторій на критику влади, якось все одно враховувався фактор війни, воєнний стан, всі це розуміли. І якось отак було дуже, я б сказав, дозовано і... Ну так, інтелігентно ще більш-менш. Та, власне кажучи, тепер більша половина, абсолютно більша половина, більше 52% населення вважає, що критикувати владу за розкрадання вже не лише можна, але й треба. І фактично ми ось з цією соціологією так легалізовуємо той такий невидимий стан справ, який фактично вже десь визрів, але ще не був нічим оприявнений. Власне кажучи, ми можемо вже сказати ствердно і абсолютно, що ось він, бумеранг, прилетів. До влади зараз повернувся бумеранг, тому що вони настільки роздули в односторонньому порядку цю мегаломанію і на рівні цар і бог, що зараз фактично вже не можна зупинити процеси повернення бумерангу. Я повторюю, і це дуже часто треба капслоком писати, бо у нас таке враження, що люди що-то далі не розуміють. Ну, ці беззмістовні зилибобіки, які є аполітичні і невимогливі сограждані. В нас є одноосібна повнота влади. В моделі одноосібної повноти влади є одна особа винна у всіх. Тому що модель називається одноосібною. Немає інших винуватців. У кого диктатура, той і винен. У кого диктатура, той і відповідає. В цьому суть, це мінус для них, для тиранів, мінус отаких персоноорієнтованих політичних моделей, де все залежить від персони і його харизматичного рейтингу. От, власне, ця модель передбачає, власне кажучи, лише персональну відповідальність. Бо воно так, знаєте, могли якийсь час їхати на тому, що, знаєте, от як дерибанити багатомільярдні бюджети, то, звісно, повнота влади і більше нікого. На пушечний вистріл, розумієте, на радіус атомного вибуху нема нікого, тільки ми, тільки свої, як треба освоїти. Як користувати з монопольного доступу до бюджету, і затарюватися, знаєте, на три покоління вперед, для вже своїх правнуків забезпечити життя на війні.
то, звичайно, є кому. Тут біжать, аж підстрибують. Як під себе підмінати всі інституції, вводити жорсткий, прямий контроль. І це ж навіть не суперпрезидентська модель, а це супер-супер-супер-супер-супер-пупер президентська модель. Не бачена в Європі взагалі. Не бачена. І тут навіть Путін дуже далеко курить в кутку нервово, тому що і там є противаги між всередині чекістів, тут і того нема. То, значить, то було кому. А тепер, коли брати на себе відповідальність не лише за плюси, не лише за досягнення і здобутки, яких нема жодних. Пес злизав язиком, як котлету, розумієте, на столешниці. Нема того всього. Ну, то, знаєте, тепер уже трошки то не подобається. Тепер уже будемо казати, ні, то погані цифри, в нас тільки цифри наші хороші. Власне кажучи, бумеранг вернувся. І ця роздута мегаломанія спрямована на агресивний піар одної особи і одного середовища, повертається несенням, вони навіть не хочуть нести, але народ на них навішує і дуже логічно одноосібну відповідальність за все, що вони творять одноосібно. А йде мова про топ-корупцію, не про побутову, не про лікарів, освітяни і шоколадку, там якісь там нянечці в хірургії. А йде мова про топ-корупцію, це воєнна адміністрація, це уряд, це державні тендери найвищого рівня. Власне, про це йдеться. А там хто ще може нести відповідальність, крім однієї особи, іменем якої все це здійснюється? То, власне кажучи, тепер уже можна констатувати ось таку, якби, кінець і крах оцієї казочки, яку ще могли вони якось протягувати, казочки про доброго царя і поганих бояр. Уже зараз, мені здається, і ця соціологія, і в принципі для нормальних людей все зрозуміло, ця казочка вже абсолютно є мертва, тому що цар відповідає за все. І повнота влади для суспільства – це вже не лише от кортежі, охорона, там, в шов голову збраде, то роблю, нікого не питаю, приймаю рішення, значить, на арені один соло, соліст. Це вже не лише це. Це вже, власне кажучи, відповідальність абсолютно за все. І якщо з кожної праски нам тут тріщали 4 роки, що одна людина дбає за все, все контролює, все, то значить і він дбає за корупцію теж. І цього вже не уникнути. Фактично ми маємо ситуацію, коли, як це дуже часто буває в теорії бумерангів, знаєте, 73% обернулися і перевернулися в 78. 73% беззастережної підтримки, або й 80, поза 80 вже в час війни, беззастережної підтримки, перевернулися в 78% покладання одноосібної персональної політичної відповідальності за топ-корупцію. Оце 73 перейшло в 78, це є, власне, та нова реальність, в якій ми вже заходимо в політичний порядок денний, де повністю всі корупційні справи плямують персонально президента як гаранта цих корупційних справ. І це вже не можна сховати за якимись там виконавцями, це не можна сховати за стрілочниками, за боярами, тому що не існує бояр в суперцарській моделі. Вони, власне, заплановані лише як стрілочники. Це вже зараз неможливо. Суспільство вже навішало тягар відповідальності за топ-корупцію на гаранта топ-корупції. Знаєте, це, у якомусь старому бородатому анекдоті, коли там приходить в совєтський магазин, питає, у вас є сир з пліснявою? Знаєте, каже, ну, сиру нема з пліснявою, є хліб з пліснявою, є ковбаса з пліснявою, є, знаєте, сардельки з пліснявою, сиру нема, підійде, знаєте, не підійде, нам уже не підходить. Люди якраз через цю соціологію самі демонструють, що вони зрозуміли, що їм підсувають не сир з пліснявою, а щось інше з пліснявою.
І це, власне кажучи, вже такі, ну, це є от нова реальність, в якій вже не можна буде шлангувати і скидати цей вантаж відповідальності на когось. Це вже буде неможливо, тому що як і цифра 73 стала розстрільною для шансів України бути нормальною країною, мирною і заможною, так і цифра 78. На тих, які зараз покладають відповідальність за мародерство на президента. Це так само розстрільна цифра, власне, для всієї цієї кліки. І тут, власне, як би тут не крутити, я це маю теж зробити. От, знаєте, як кота треба, як така от мордочку гамно, так от наших треба в західну пресу мордочкою. Тому що не випадково в один тиждень, хочу на цьому наголосити, в один тиждень з всіма цими корупційними справами соціологією вийшла стаття в «Нью-Йорк Таймс». І як би наші там, знаєте, не крутили носом, не дивилися, знаєте, хижо в той бік, але треба їх макати в західну пресу. Бо тільки вона говорить, у нас же все підконтрольно, у нас путінізм в телевізорі і в медіах. Бо тільки вона, західна преса, дає негативні сигнали. Кому в теплій ванні подобається різати вени в позитиві, прошу дуже, хоч завтра і завжди. Але мені здається, якраз реакція на жорсткий негатив і на реальність – це є ознака сили. І тому «Нью-Йорк Таймс», і не просто «Нью-Йорк Таймс», а стаття, яку написала авторка Фара Стокман, вона навіть не з американського бюро, та не сиділа на Америці, вона, власне, спеціаліст по Афганістану. І ви зараз розумієте, чому паралелі з Афганістаном, а ця стаття побудована на паралелістиці України з Афганістаном. Що це означає для Америки? Ну, це от, не обговорюється. Я ніде не чув на українських просторах Ютубу чи десь там, щоб питання такі обговорювалися. Так, власне, давайте і про це обговоримо. На тлі ось цього прозріння народу, що у нас за корупцію відповідає один цар, бо він за все відповідає, що логічно, що відповідає дійсності. Ми маємо з'яви в західній пресі, зокрема в американській, паралелі з ризиком повторення України негативного досвіду Афганістану. А Афганістан для Америки є негативний досвід. Якщо так дуже грубо і по суті це сказати, що пише ця пані Стокман? Вона пише, що Америка програла в Афганістані. Ну, це не є програш якийсь там військовий, але такий більше політичний, геополітичний. Не тому, що вона там інспекторів посилала, знаєте, щоб там наглядати, як в Україні, а тому, що вона не будувала в Афганістані сильні інституції, які будуть протистояти корупції. І, власне, вона робить паралель, що є ризик повторення Україною історії Афганістану як програшної історії для Заходу і для Сполучених Штатів Америки в першу чергу. І вона ставить питання, чи спроможні встояти українські інституції в корупційних потоках. Це ставиться питання в «Нью-Йорк Таймс», якраз на тлі ось цих всіх корупційних соціологій. Вона говорить про те, що є не лише той такий автентичний, класичний поділ, який, до речі, часто Джо Байден і всі західні лідери застосовують поділ світу якби на автократії і демократії. То якби він класичний поділ є, ми в числі автократій, ми не демократична, ми навіть антидемократична країна. Фактично, ми є Афганістан. Ну, грубо, якщо так по образах. Але крім того, ще є інший поділ. Є поділ на правові держави і клептократії. І ми в клептократії. Клептократія – це там, де верхівка розцінює свій народ і свою територію, свою країну як скарбничку, як територію для збагачень. Власне кажучи, і тому в «Нью-Йорк Таймс» цитується рейтинг Transparency International, де Україна посідає друге місце після Росії поза рівнем корупції. Тобто фактично Америка дивиться на нашу війну
як на війну двох найбільших корумпантів. Ось такий підхід звучить в New York Times. Ну то скільки можна це вже ігнорувати? Розцінюється, і от починає розцінюватися війна, власне, як війна найбільших двох корумпованих, ну, не режимів, російський можна назвати, ну, і Україна, тому що в нас, ну, демократичні інституції відсутні, ліквідовані. І ми це розуміємо, і це не лише справа у війні. Тому, власне кажучи, і звучать такі речення, які я так можу процитувати з New York Times, наприклад, звучить речення, що так проскакує, є вже величезні прибутки від війни, від зброї до їжі, є корисливі інтереси в затягуванні конфлікту. Тобто, коли корупція доєднується до війни, а Захід вивчає зараз це, бо вже перший, отой, перша фаза підтримки вона минула. Зараз Захід уже вивчає, чи корупція стосується їхніх грошей. Бо якщо стосується українських, то крадіть собі, ви своє крадете. І в себе. Але не дай Боже, сюди залізти. Власне, вони зараз вивчають, чи корупція стосується їхніх грошей. І чи, власне, корупція вже зайшла в тему війни. Бо якщо корупція заходить в тему війни, і пише це людина, яка є спецом по Афганістану, то тоді з'являються цитата «корисливі інтереси», як там затягувані там конфлікту, чи як там вони це формулюють. Власне кажучи, це і є те, що зараз буде досліджувати Захід. І вони теж цитують соціологію не цю, що демократичні ініціативи, а іншу, здається, КМІСу, про те, що українці називають саме корупцію другою після війни проблемою в Україні, і, власне, готовність особисто протистояти корупції, якби боротися з бюрократією, відстоювати свої інтереси, власне, за соціологією КМІСу, зросло в два рази. З 26% готових боротися проти корупції до 52%, це є множення на 2, удвічі зросла кількість незадоволених розмірами корупції. І це означає, що, власне, тема корупції стає номер 2 або через дорівнює з війною, з вторгненням, з військовими діями і так далі. І тут вони теж посилаються на це е-декларування, чи там буде це, ну там вже є то вето, але вони оцю спробу закрити ще на рік свої, я цитую, військові статки, уже таке починає формулювання циркулювати в дискурсі. Військові статки, тобто статки, нажиті вже в час війни. Не довоєнні, а чисто військові вже, воєнні статки. Ось такий термін з'являється. І вони, власне, пишуть про те, що не дарма, власне, республіканці, а це ми розуміємо, на Трампа Путін чекає. Путін чекає, щоб в листопаді 24-го року прийшов Трамп чи республіканці. І тоді все, можна зливати воду всім і всюди. Ми то прекрасно розуміємо. Республіканці вже ставлять питання в Конгресі про відрядження в Україну так званого спеціального генерального інспектора. Спеціальний генеральний інспектор – це є калька Афганістану. І та пані Стокман, яка в New York Times пише, вона каже, що якраз це дуже зле. Тому що відрядити генерального інспектора – це, умовно кажучи, дати йому доручення чудово описати катастрофу, але не уникнути її. Тому що, як і по Афганістану, треба будувати інституції правозахисні і антикорупційні, правові, які будуть протистояти корупції в умовах ось того божевілля, того мародерства. Генеральний там інспектор приїде, опише обсяги розкрадань і все. І це буде опис катастрофи. Але, власне, правильніше, і New York Times дуже добре це пише. Треба, власне, інституції в Україні будувати. В Україні з українців інституції, а не відрядати інспекторів, які просто будуть описувати пограбунок. Тому, власне кажучи, ось це, коли почнеться, як вона пише, голодне божевілля, відбудова країни, великі транші, оце голодне божевілля для корумпантів,
Власне, тут не інспекторами треба діяти, а побудовою інституцій, які будуть не повторювати шлях Афганістану, де описали катастрофу і пішли, лишили там опіумні поля. В нашому випадку це будуть мінні поля. То, власне, уникнути це треба всіма силами, і тут вже якби питання за українським громадянським суспільством, все ж таки не йти по кальці Афганістану, де просто ця територія залишиться проблемною завжди через безконтрольність корупції, через місцеві звичаї, які ніякі західні стандарти не годні підважити, знаєте. Ну, ось, бо тут, знаєте, звичай є мати в грубу по 5 кишень, знаєте, щоб пхати, пхати і пхати. Тому от тема корупції ось так грає, ось так широко грає. І я, власне, цим хотів поділитися, бо це дає абсолютно ширшу картину. Картину, яка починає привносити в тему війни тему корупції. І якщо це якби застовбичиться, якщо це закоріниться, то це в корені може збити ентузіазм західної підтримки і зіб'є. Тому що як тільки з'являється, ото як вони вже в «Нью-Йорк Таймс» пишуть, корисливі. Ну, як там корисливі інтереси, мотиви в затягуванні конфлікту, то, власне кажучи, все це для них стане дуже серйозним таким поворотним моментом. Власне, цей момент він десь назріває. До вашого розгляду, ось такі пропоную думки, роздуми. Дякую за те, що послухали мене. Прошу підписуватись на YouTube-канал, на Telegram-канал. Сердечно дякую кожній людині за офіру і за пожертву через реквізити, які є в описі. Це єдине джерело для існування YouTube-каналу, тому щиро дякую за дуже символічні, але дуже адресні ваші підтримки. Думаємо разом, бережімо себе. Всього доброго.